Це рішення справді було компромісним. Дискусії навколо нього йшли останні кілька тижнів. Як відомо, був пікет Верховної Ради України аграріїв. Я зустрічався з аграріями, і ми подетально проговорили цю проблему. Яка головна передумова була цього рішення? Головна була передумова полягала в тому, що на сьогодні ще не є сформоване необхідне законодавство по формуванню і обігу земель сільськогосподарського призначення. І, власне, відсутність, а якщо сказати правильніше, недостатнє опрацювання цього законодавства, воно нас змусило піти на цей крок і перенести на рік мораторій на землю. І в тому ж рішенні, яке прийняла Верховна Рада України, було зазначено, що в піврічний термін відповідні комітети і Верховна Рада мають напрацювати необхідні законопроекти, щоб ми через рік змогли підійти до цієї проблеми вже законодавчо підготовленими. Дуже характерно, що авторами постанови стали голови 5 фракцій – Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Радикальної партії, Самопомочі, Групи «Воля народу». І той факт, що 5 голів фракцій були авторами цього законопроекту, він і став об'єднуючим для залу. І тому після довгої емоційної дискусії, власне, цей законопроект був підтриманий і мораторій на продаж земель продовжений.